Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля Центр» продовжує розповідати про події вівторка, 27 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок. 7 із 8 народних депутатів від Хмельниччини проголосували за запровадження воєнного стану у 10 областях України та Азово-Керченській акваторії. Це мажоритарники Олександр Герега, Сергій Лабазюк, Роман Мацола, Сергій Мельник, Володимир Мельниченко, Андрій Шинькович та член партії «Народний фронт» Олександр Ксенжук. Мажоритарника Віктора Бондара під час голосування на позачерговій сесії Верховної Ради не було. Нагадаю, парламент України вчора ввечері ухвалив рішення запровадити воєнний стан на 30 діб у 10 областях України, а саме у Вінницькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській. Воєнний стан у цих областях запровадять завтра з 9 ранку. За це рішення проголосувало 276 депутатів. У Хмельницькій області воєнний стан, нагадаю, не запроваджують. Другий концерт Сергія Рахманінова з оркестром і симфонією Йозефа Гайдна гратимуть у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомив директор філармонії, диригент Академічного симфонічного оркестру Олександр Драган. За його словами, разом із Академічним симфонічним оркестром цю концертну програму виконає студент Віденської консерваторії музики і драматичних мистецтв «Прайнер» Денис Максимчук. Наша така стратегія підтримки молодих талантів, щоб давати їм можливість себе всебічно реалізовувати. Програма не студентська, це концертний твір, який звучить на всіх сценах світу провідних, і за честь виконати цей твір має кожен провідний піаніст. Ученик Денис Максимчук, український, можу сказати, вже спокійно піаніст. Учень Денис Максимчук – піаніст молодий, доволі досвідчений, яскравий і дуже індивідуальний. Ми привезли цього разу другий концерт Рахманінова. Це, мабуть, один із найпопулярніших, найвідоміших і неймовірних концертів, які взагалі написані у фортепіаній літературі для фортепіано з оркестром. Сам Денис Максимчук каже, хоч і дуже любить твори Рахманінова, та їх виконання складне. Увійти в цю музику і оркестру, і солісту, і диригенту, і разом якось на одній хвилі відтворювати це, то це складно. І особливо Рахманінов, оскільки в його музиці дуже багато поліфонії, і як і технічно складно, так і для ансамблю. Хмельничанин Андрій Чумак здобув срібло на 84-му чемпіонаті світу з важкої атлетики в Туркменістані, де змагалися близько 1000 чоловіків та жінок зі 102 країн світу. Про це нашому телеканалу розповів головний тренер національної збірної України з важкої атлетики Михайло Мацьоха. Спортсмен Андрій Чумак посів друге місце ваговій категорії до 102 кілограмів. Україну представляло 12 спортсменів, чоловіків та жінок. Хмельничанин Андрій Чумак каже, до змагань готувався більше року. Це був кваліфікаційний чемпіонат світу до Олімпійських ігор. Ми завоювали 940 балів по новій системі. Не стільки складні самі змагання, скільки підготовка, бо це все фінанси, це все потребує серйозного харчування. І, звісно, я маю потужну підтримку від федерації, від голови федерації, від спортивного клубу. Тренер з важкої атлетики Михайло Мацьоха каже, перед змаганнями спортсмен 8 разів проходив допінг-контроль. Та додає, спільно з Дмитром Чумаком починають готуватися до чемпіонату Європи та чемпіонату світу з важкої атлетики, що відбуватиметься у наступному році. За весь час я підготовив 13 чемпіонів Європи, 8 чемпіонів світу і 4 олімпійські медалі, 2 золотих, і серебряна, і бронзова. І зараз Діма Чумак через 10 років знову приніс серебряну медаль. Держав вже золоту медаль, ну так вийшло, що поспішив з руді штовхнути і впала вперед.
Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 13:30, тож ми з вами не прощаємось.